Параграф 28. властивості ґрунту, догляд за ґрунтом. Які властивості мають різні ґрунти. Основна властивість ґрунту родючість, під родючістю ґрунту розуміють його здатність забезпечувати рослини поживними речовинами, переважно органічними. Найбільше поживних речовин міститься в гумусі органічній складовій частині ґрунту. На родючих ґрунтах збирають високі врожаї сільськогосподарських рослин, з яких виготовляють продукти харчування для людини або які є кормом для тварин. Ґрунти відрізняються вмістом твердих речовин, гумосу, піску, глини, тому властивісті ґрунтів краще розглядати залежно від їхнього складу. Щоб більше в ґрунті гумусу, то він родючіший. оскільки в чорноземах гумусу найбільше, то й родючість таких ґрунтів найвища. Свою назву ці ґрунти одержали через їх темне забарвлення. На вигляд, чорноземи грудкувато зернисті, в них добре проникають вода і повітря. Ґрунти характеризуються такою фізичною властивістю, як колір. У чорноземів він чорний, у піщаних ґрунтів цірувато жовтий, у глинистих жовтий. У складі піщаних ґрунтів, як свідчить їхня назва, переважає пісок. Вода легко проходить крізь такий ґрунт, тобто не затримується у верхньому його шарі. Через це кореням рослин не вистачає вологи, навіть після сильних дощів піщаний ґрунт швидко висихає. Гумусу в піщаних ґрунтах значно менше, ніж у чорноземах, тому вони малородючі. Глиністі ґрунти, навпаки, мають достатній запас поживних речовин, але зволожена дощем глина зліплює складові ґрунту, від чого він стає щільним. Дехто з вас мав змогу в цьому пересвідчитися, якщо займався ліпленням злини. Такі вироби не розсихаються, бо після висихання води частини глини міцно тримаються одна одною. Якщо ця властивість глини цінна в гончарстві для виготовлення глиняного посуду, то ґрунтам вона не на користь. Після дощу глиністі ґрунти, на відміну від піщаних, сохнуть повільно, на них надовго лишаються калюжі, що погіршує надходження до ґрунту повітря, утруднює обробіток ґрунту. Догляд за ґрунтом. Родючість ґрунту залежить не лише від умісту в ньому гумусу, а й від наявності вологи. Пояснюється це тим, що корені рослин убирають поживні речовини лише в розчиненому вигляді. Більшість територій України одержують необхідну ґрунту воду у вигляді снігу та дощу. Тобі, мабуть, відомо, що цього буває недостатньо, особливо в Криму, південних областях Херсонській Одеській Миколаївській, тому тут догляд за ґрунтом передбачає полив рослин. Щоб зберегти вологу і наситити ґрунт повітрям, його пізно, восени чи рано навесні орють або перекопують, а під час росту рослин розпушують і знищують бур'яни. Особливо важливо робити розпушування після дощу чи поливання. Це запобігає утворенню кірки, яка утруднює проникнення повітря у ґрунт і прискорює випаровування води. Для збереження родючості ґрунту посіви різних рослин на одній ділянці чергують, а ще підживлюють, використовуючи добрива. На присадибних ділянках із цією метою використовують попіл, гній пташини, послід торф. У ґрунті під впливом бактерій вони перетворюються на гумус або перегній. Добрива у великій кількості виробляють на заводах. Підвищенню родючості ґрунту сприяють і деякі його мешканці, як от дощові черв'яки. Вони прокладають у ґрунті ходи, пропускаючи його, і рештки відмерлих рослин через свій кишечник. Завдяки цьому ґрунт поповнюється органічними речовинами, стає більш шпаристим. У нього краще проникає вода і повітря. Підсумки Родючість ґрунту це його здатність забезпечувати рослини поживними речовинами. Вона залежить від умісту в ньому поживних речовин наявності достатньої кількості води і повітря. Чорноземи, піщані і глиністі ґрунти відрізняються між собою за складом. Це позначається на родючості здатності утримувати воду кольорі ґрунтів. Догляд за ґрунтом передбачає розпушування, полив, внесення поживних речовин у вигляді органічних і неорганічних добрив. Сторінка ерудита У тепличних господарствах рослини часто вирощують без ґрунту. Як таке можливо? Ґрунт замінюють щебенем, піском і гравієм для закріплення коренів рослин. Щелини між ними заповнюють водним розчином поживних речовин, необхідних для живлення рослин. Працівники теплиць стежать за тим, щоб поживних речовин завжди було вдосталь. Вони також створюють сприятливі умови щодо освітлення і тепла. Рослини добре ростуть, дають високі врожаї, які збирають по кілька разів на рік. Озимку в магазинах продають свіжі помидори і огірки, вирощені переважно таким способом.